Вітаю в ефірі. Акценти тижня. Очевидно, головною подією цього тижня в Україні стала заява про відставку прем'єр-міністра Олексія Гончарука. Їй передувало оприлюднення несанкціонованих записів розмов прем'єр-міністра з керівниками Національного банку та керівниками фінансово-економічного блоку уряду. Записи, очевидно, було зроблено ще у грудні, і там звучать певні. Не надто приємні характеристики прем'єр-міністра на адресу президента в своїй заяві про відставку, яка була спочатку оприлюднена в мережі Фейсбук, Гончарук підкреслив, що він вважає президента взірцем порядності, і в такий спосіб, цією заявою, він демонструє, що єдність команди є важливішою за різноманітні чутки. Тут треба зауважити, що за нормами законодавства. Прем'єр повинен подавати заяву про відставку на ім'я Верховної Ради, яка цієї п'ятниці провела останнє пленарне засідання в цій сесії. Хоча сама сесія триватиме до 24 січня, але не виключено, що може ми побачимо якісь позачергові засідання, скажімо, для того, щоб ухвалювати кадрові рішення. Поки що. Більш вірогідною є відставка міністра у справах розвитку громад та територій Альони Бабак, про що вже говорять як про практично доконаний факт. Нагадаю, що відставка прем'єра передбачає за нормами українського законодавства і відставку всього уряду. Проте, як на мене, говорити на сьогоднішній момент про можливі варіанти нового. Прем'єр-міністра все таки зарано, оскільки ситуація залишається ну до певної міри невизначена. Верховна Рада цього тижня ухвалила також заяву стосовно відповідальності Ірану за катастрофу українського Боїнга, який було збито 8 січня 2020 року, і закликала Іран взяти на себе всю повноту відповідальності за. Ці дії нагадаю, що також у Лондоні цього тижня міністр закордонних справ України, Великої Британії, Швеції Афганістану обговорили рішення про те, які мають бути спільні вимоги до Ірану в контексті цього розслідування. Також, якщо ми говоримо про дипломатію, цікаво звернути увагу на такий факт, що Посли низки європейських країн, які, можна сказати, об'єднує дружнє ставлення до України: це Латвія, Литва, Естонія, Польща і Фінляндія відвідали цього тижня територію українського Донбасу, де вони передали масштабні гуманітарні грузи місцевим громадам і наголосили на необхідності розвитку співпраці між. Країнами, які вони представляють власне, в Україні та е, регіонами Сходу України. Е, цікавий факт також стався цього тижня: це е, виступ з президентським посланням Володимира Путіна, який е, ініціював конституційну реформу, яка передбачає е, ну, певне показове підсилення повноважень. Державної думи Російської Федерації в частині призначення прем'єр-міністра, активізацію Державної ради, органу, який на сьогоднішній момент існує при президенті, але не має чітких повноважень. Також Путін наголосив, що міжнародне право в Росії буде працювати виключно в тій частині, де воно не суперечить власним нормам російського законодавства. Експерти сходяться на думці, що в даному випадку Путін готується до переходу влади, хоча до завершення його повноважень залишилось ще 4 роки. Все ж він вже сьогодні готується стати таким собі російським єлбаси, вождем нації чи лідером нації, чи просто головним в країні не на виборній посаді. Ну і ще одна новина, яка може позитивно вплинути на світову економіку. Якщо, звичайно, ця угода буде повністю реалізована. Це угода між Сполученими Штатами та Китаєм, яку підписали президент Сполучених Штатів Дональд Трамп та віце-прем'єр Китаю Люхе, і вона передбачає нормалізацію відносин відмови від стану торговельної війни між. Двома на сьогоднішній момент найбільшими економіками світу. Дякую за увагу. До нових акцентів.